Прес-релізи, які поширила прес-служба Автономної обласної державної адміністрації. Інформація, яка зараз поширюється щодо дорожньо-транспортної пригоди, яка начебто сталася за участю голови Тернопільської обласної державної адміністрації Валентина Ковтіна 31 грудня на території Хмельницької області не відповідає дійсності. Повідомляємо, що голова Тернопільської обласної державної адміністрації разом з дружиною з 31 грудня перебував у гостях у родичів на Київщині. При цьому для поїздки не використовував свій приватний автомобіль. Детальну інформацію про дорожню пригоду, яка сталася у Чемеровецькому районі правоохоронці Хмельницької області, повідомлять після її детального розслідування. І найважливіше, знаєте, прикро, коли в політичній боротьбі використовуються такі методи, вже не політичні, а особисті зведення якихось рахунків. Сталася трагедія. Загинула людина. І якщо ми наш найвищий представницький орган обласної нашої Тернопільської області переведемо на зведення отаких порахунків, на якісь припущення і коментарі для преси, ті, що зараз видаються, мені здається, що це неправильно. Давайте ми дочекаємося висновків, які будуть надані слідству. Більше того, ви знаєте, що особистий контроль над проведенням цього слідства взяв на себе міністр внутрішніх справ. Були дані певні доручення представника міліції і слідствувати не Тернопільське управління. Голова обласної адміністрації дав усі свідчення, які були необхідні для того, щоб можна було встановити реальну картину. При наявності сучасних технічних засобів неважко встановити, де конкретна людина перебувала в той чи інший час за її доброї волі, що і було зроблено головою Тернопільської обласної державної адміністрації.